Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми зібралися в цей недільний день для того, щоб послухати євангельські слова Господа нашого Ісуса Христа, який воскресив юнака, вдови, значить, в городі Наїн. Грецький філософ Сократ сказав такі слова: «Все в цьому світі міняється, і неможливо людині зайти в ту ж саму ріку». Тобто наше життя швидкоплинне, наше життя розвивається з великими темпами, і ми в цій бурлящому житті маємо скорбі, маємо великий труд, і ми цей проходимо шлях нашого життя. І тому, коли вже у нас виникають проблеми, ми хочемо їх преодоліти. Но коли преодолюваємо, коли починається мирне життя, потім в нас опять починаються проблеми, хвороби, а потім, може, смерть забере нас з цього життя. І тому смерть війшла в цей світ. Смерть війшла в цей світ через гріх наших прабатьків, які знаходилися в раю, які знаходилися коло благоухання трав, коло цвітучих дерев. Вони в саду трудилися, і Господь дав їм одну заповідь: «Вкушайте зі всіх дерев, тільки з дерева добра і зла не вкушайте, тому що в той день ви побачите смерть». Потім, знаєте, що людина цієї заповіді не виконала, через змію вона спокусилася, і Адам і Єва вкусили з цього дерева добра і зла і померли. Після того всі люди, які жили на землі і живуть, всі помруть. Тому що смерть прийшла через гріх. І сьогоднішні наші євангельські слова іменно про життя і смерть. Господь Ісус Христос із своїми учнями, із людьми, які Його супроводжували, йшли в місто Наїн. І при вбраві міста вони зустрілися з другою протесією. Та протесія хоронила мертвого юнака, бідної вдови. І цей юнак був одним сином цієї вдови, і вона на нього надіялася. На сході така традиція, що в основному чоловіки забезпечують жінок, а жінки роблять домашню роботу вдома. І коли цей юнак помер, то для матері це була остання надія. Тому вона дуже плакала. На сході є така приказка, що не плач, тому що вже ти нічого не зробиш в цій ситуації. Дійсно, що вона могла зробити, коли вже син її помер, в неї остання надія померла. Но Господь остановив цю процесію і сказав перші слова до вдови: «Не плач». Він її втішив. Він її втішив тими словами милосердя, якими він постійно втішав, допомагав і лічив хворих. Він цими словами милосердя хотів показати, що в нього серце любвеобільне, тому що він завжди, коли він з радістями радувався в Кані Галилейській на весілля, коли доповнив водоноси вино, а тут іменно сумна звістка, і він знає кожної людини його життя, і він побачив, що тут необхідно вцілити іменно цього юнака. Він сказав далі слова: «Юначе, кажу тобі, встань».
І юнак встав, і люди, коли побачили це чудо, вони прославили і сказали, що у нас з'явився великий пророк. Коли ще в свій час Моїсей, коли помирав, то він просив у Господа, щоб він послав пророка такий, як він, щоб він вів ізраїльський народ до спасіння. Но ми знаємо, що в Новому Завіті було три воскрешення мертвих. Сьогоднішній случай, про який сьогодні говоримо. Другий случай, коли Господь ісцелив начальника синагоги Аїра, дочку, в нього була одна дочка, він побудував синагогу, був дуже добрий чоловік, і Господь теж змилосердився і воскресив дочку Аїра. І третє воскресіння, це було воскресіння Лазаря, чотиридневного. Це більш символічне воскресіння, тому що Господь знав, що вже він буде йти на страждання, на смерть, на воскресіння, і тому учні його розбіжуться. Йому необхідна була іменно таке чудо, щоб люди помнили про нього і могли не розвіруватися в ньому, в його нагорних проповідях і в його спасительній жертві. І тому Господь ці чуда воскресіння три, які в Євангелії написано, він сотворив. Було ще два чуда воскресіння. Це пророк Ілія, який воскресив сидонської вдови юнака, який тричі молився до Господа, і Господь воскресив цього юнака. І пророк Самуїл тричі теж по молитві до Господа, якби своїм тілом, своєю душою давав тіло юнаку, і так він його воскресив. Но вони всі молилися до Бога. А тут Господь сам показав, що він є творець неба і землі, і тому він сам, як основоположник цього життя, маючи бразди над силою смерті і життя, він воскресив цього умершого юнака. Тому Господь цими словами він показав, що є тільки два направлення, два життя. Одне життя в смерть, тобто коли людина не знає Господа, не хоче знати, живе в своїх пристрастях, своє життя проводить нечистиво, заблудилася в цьому житті, вона не хоче йти з Христом, і вона йде в смерть. Друга процесія, яка йшла з ним, це процесія життя. Господь завжди говорить слова в Євангелії. Хто зо мною не збирає, той розточає. Тобто Господь говорить, що тільки він є путь істина, тільки в ньому є спасіння. І людина, коли приходить до Христа, вона починає жити по-другому. Своє життя вона змінює. Вона починає молитися до Господа, починає творити добрі діла, починає милосердствувати, починає змінюватися. І тому Господь завжди людину кличе. Він завжди при дверях людської душі. І тут Господь показує, що він є творець неба і землі, і він воскрешає умершого юношу. Тому, що в Господі тільки життя і життя вічне. Коли один мандрівник йшов по культурним місцям, він зайшов в один монастир, який був пустий, там не було вже ні монахів, нікого не було, тільки був дзвін. І він, коли доторкнувся до того дзвону, почувся протяжний дзвін на всю територію, яка облягала це місце.
і пташки вилетіли з своїх гніздів. Але коли звук пройшов, вони обратно позалітали в свої гнізда. От. І це сказано про те, що коли в нас ще вирують наші гріхи, коли ми приходимо до Господа, починаємо сповідатися, починаємо жити по-християнськи, ці всі гріхи, всі страхи від нас відходять. Но коли ми притупляємо своє життя в Господі, починаємо жити по законам світу цього, ми потім ці страхи до нас вертаються. І ми починаємо жити по-старому. А Господь завжди нас кличе до себе. Кличе до себе і нас уздоровлює. Як Він оздоровив цього юношу, якого воскресив. І цим самим Він показав, що кожна душа наша повинна воскреснути в Ньому. Що Він тільки є путь і істина. Тільки в Ньому можуть воскрешати люди. І тільки Він дає нам життя вічне в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.